Як проводити перемовини з росіянами? Ти ще підпис не встиг поставити, а усі обіцянки вже згоріли. Є два шляхи. Перший – це короткий, і краще історика Олександра Алфьорова я тут не скажу. Дискусія закінчена. Ти мразь. На цьому випуск можна було б завершити, але, як ви розумієте, я не шукаю легкі шляхи. У цьому відео ви побачите чітку, послідовну, але болючу історію. Що таке перемовини по-російськи? Як Росія вбивала президентів? Сталін обісраний від інсульта валявся в себе в кабінеті. Ющенко мені першому сказав про те, що його друзі з Москви передали інформацію, що його будуть ліквідовувати. Чому Єльцин ледь не розпочав війну з Україною? Тоді вже, в принципі, готувалось до того, що війна з Україною може початися літом 1992 року. Як ми вже втрачали незалежність через договір із Москвою і чи є реальні гарантії безпеки? Японія починає дискусії про ядерну зброю. Корея починає такі дискусії. Австралія. Ми можемо починати такі дискусії? Ми повинні починати такі дискусії. Підпишіться на канал Пресинг. Наша ціль – це 1 мільйон підписників, тому долучайтеся, ви тут дуже потрібні. І прямо зараз уподобайте це відео. І звісно, що приємного перегляду. Перша така заїжджена максимальна фраза, що договори з Росією не варті паперу, на якому не написані. Всі про це говорять. Я так вчора детально почитав і реально розумію, що брехня – це по факту це стиль російської дипломатії. Ми, європейці, виховані на римському праві першопочатково. Повазі до приватної власності, до людини, бо право стоїть навколо людини. Коли ми говоримо з ними мовою дипломатії, це не означає, що вони нам, відповідаючи мовою дипломатії, мають на увазі те саме, що ми маємо на увазі. Для Росії мова дипломатії, вона побудована на іншому підґрунті. Не на європейському праві, а на азійському впливі, на азійському розумінні, що таке домовленість. Тому, скільки б ми з ними не розмовляли, ми будемо бачити ту саму картину. Начебто порозумілись, начебто підписались, а потім це не працює. Всі країни брешуть? Чи це така Росія унікальна в сучасному світі? Звісно, що всі країни брешуть. Бо кожна країна передбачає в певній пропозиції чи в певній справі, передбачає свій власний інтерес. І ми з вами, українці, егоцентричні, ми думаємо, що всі дивляться в Україну, всі країни дивляться на свої виборчі системи, на свої, скажімо, перегони виборчі. І в цій ситуації, європейці все ж таки мають цю традицію, не брехати, але в цьому ізуїтська школа, коли європейці здатні щось говорити, а подумки додавати. А от Росія – це кардинально інша система, яка бреше постійно. Україна договори колись порушувала? Так, звісно. Дайте якісь приклади. Такі глобальні, наприклад, порушення Україною домовленостей – це 1918 рік, коли ми, по суті, почали змінювати союзника з Німеччини на Францію і Британію. І не домоглись цього. Так, і ми намагалися говорити, що ми є країною, яка підтримує Антанту. Але це була, скажімо, радше ситуація, коли ми намагалися врятувати свою державу. Наша історія – це конспект, який за нас уже написали пращури. Там багато помилок, але точно краще прочитати. Запрошую вас до історичної машини часу. Буде боляче. Коли ми згадуємо про Богдана Хмельницького, безумовно, це ось такі емоції гордості. Але саме він опікся дуже сильно на переговорах із московитами. Був варіант підписати союз із шведами, була Османська імперія, але припхалися вони, московити. І з самого початку договір був доволі сумнівним, тому що Гетьманщина зберігала свою автономію, вона входила до складу Московії, але москалі, як завжди, збрехали. І на практиці все вийшло набагато гірше. Як міг Хмельницький так помилитися? Насправді це зараз ми такі розумні. А візьміть і поставте себе на його місце. Війна. 6 бісових років. Козаки кілька разів розбивали польське військо, але фронт зупинився. Жодна зі сторін не має тотальної переваги. Гетьманщина стомлена і точно треба новий союзник.
Татари – їхня кіннота сильний аргумент, але скільки вже разів вони зраджували? Османська імперія – можливо, але зовсім інша віра і така сама непередбачуваність. Швеція – наддержава свого часу в Північній Європі, але доволі далеко. Є слабші варіанти – Молдова, Трансильванія або сильна православна країна – Московія. А тепер чесно напишіть у коментарях, кого б ви обрали у той час на місці Богдана Хмельницького. Хмельницький зробив ставку на Турецьку імперію. Проте, дізнавшись про це, московити зробили крок вперед. І вони в'язли в цей регіон. Бо до цього все 17 століття московити отримували по голові від армії Речі Посполитої, від поляків, литовців і українців, походи на Москву. І, відповідно, вони сказали Хмельницькому, що вони будуть допомагати, і були створені домовленості, які, у свою чергу, у 1654 році, тут в січні, в Україні, Переяславі, були підтримані так званою Переяславською радою, яка не мала принципово ніякого значення, тому що вона прийшла в одному з полкових міст, який контролював клан дружини Хмельницького. Після цих присяг стала перша проблема, тому що присяги могли не відбутися від козаків, тому що козаки зажадали, щоб московський цар теж від імені московського царя присягнули. Як це було нормальним явищем, тому що король Речі Посполитої при обранні присягав делегатам на Сейм. Це, до речі, дуже цікаво. Вони хотіли цієї рівності. Що їм сказав це? А вони іншого не розуміли. Кажуть, як це домовленість з монархом, бо ми ж робимо якусь персональну таку союз, так? Це васалітет. Ми входимо, ми не платимо податків, наприклад, ми допомагаємо, але ми союзники. І тому ми рівні. При тому, що московські воєводи заявили, що ніхто від імені царя присягати не буде. І цей день Переяславської ради, він виглядав так, що ті команди ходили один до одного в гості, 3 або 4 рази радились, що там якби робити, але зрештою момент того, що десь буде підписано потім щось, і це буде на аркуші, а поки буде присяга. І відбулася Переяславська рада, козаки зрештою присягнули, старшина з Хмельницьким, а потім в березні поїхали делегати від Хмельницького, які привезли ці статті, які знову-таки були радше, скажімо, чернеткою до чогось іншого. На цій Переяславській раді ґрунтується переважна більшість російського пропагандивного наративу про те, що Україна тоді увійшла в склад Росії, не московської, Росії. Проте вже через 2 роки у Вільно московський цар приймає договір з королем Речі Посполитої, чим деанонсував договір з козаками. Коли ми говоримо про ключових історичних персонажів в українській історії, то звісно, що Шевченка і Хмельницького часто ми навіть ставимо в один ряд. А сам український поет і письменник доволі критично ставиться до гетьмана. Давайте згадаємо хоча б його рядки: «Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну». А були вірші набагато жорсткіші. Тарас Шевченко, напевно, вважав, що Богдан Хмельницький – це, в принципі, такий образ російської пропаганди, тому що вона часто говорила, що саме він об'єднав український і російський народи і зробив не історичну помилку, а дуже правильний вибір. Чи визначна фігура Богдан Хмельницький? Та безумовно. Чи використовує його російська пропаганда? Теж 100%. Можна хоча б згадати інтерв'ю Такеру Карлсону, яке Путін не так давно дав, і він там згадував якісь листи Богдана Хмельницького, де він просить Москву взяти Україну під захист. Хоча насправді козаки лише хотіли союзу і хотіли залишатися автономією. Тому пропаганду заклали набагато раніше. Ви ж точно не раз бачили цей пам'ятник у Києві. Його встановили у 1888 році, і напис тут був інший: «Богдану Хмельницькому – єдиная, неділімая Росія». У 1918 році цей напис молотом збивав відомий український історик та учасник бою під Крутами Валентин Отамановський. Тоді йому завадили, але через рік пропаганду російську в вигляді цього напису таки знищили. Знищили із пам'ятника, а не з хворих російських
мізків. У 23-му році росіяни створюють батальйон імені Богдана Хмельницького. Туди брали полонених українців, переважно це якісь маргінали, наркомани або відверта вата, яка присягала на вірність Росії і йшла вбивати українців. Байдуже, що таких промитих овочів було мало. Головне – це пропаганда. І використання в назві згадки про Богдана Хмельницького ніяка не випадковість. Наскільки це історична помилка Хмельницького, чи міг він зробити інакше? Ні, інакше він не міг зробити. І ми маємо це розуміти. Розумію, що словами нашого кобзаря про Богдана, що він зробив величезну справу погану. 6 років війни, нестабільна економіка, яка, по суті, зруйнована, бо немає торгівлі маленьке. Люди виходять з країни, людей беруть в полон, 6 років воюєш, немає союзника. І поготів немає союзника, так ти ще мало того, що розбудовуєш цю Русь, бо Хмельницький себе назвав самодержцем руським в перший ж рік. З Москвою це було тоді, очевидно, найбезпечніший договір, бо Москва не втручалась в ці події. З турками був варіант. Зрештою, після Хмельницького сонце руїни Петро Дорошенко заключає з турками, і певна частина України стає під турецьким васалітетом. Зрештою, турецькі фортеці були на півдні і в Криму. Тому це теж був союзник. Але і скажу, що для українців це було б не таке велике там нещастя бути під турком, тому що турки були достатньо лояльні у виборі віри. А шведи? Такий варіант? Шведи – це дуже крутий варіант, до якого вдавався Хмельницький, і потім вдався Іван Мазепа. Якщо ми подивимося на ту карту світу, то виходить так, що Річ Посполита – Московія, шведи – Україна. І, зрештою, ми можемо з півдня контролювати будь-які дії Річі Посполитої чи Московії проти шведів, а шведи можуть відразу зреагувати з півночі, якщо вони будуть, хтось з цих держав буде на нас впливати. І тому, не маючи з Швецією спільного кордону, цей проєкт, він в 17 столітті існує, він існує в 18 столітті, і цей проєкт далі навіть розвивається наприкінці 18 століття, коли певні козацькі діячі все ж таки пробують знову його відновити. Богдан Хмельницький – гетьман, воєначальник, а головне – топовий дипломат свого часу. Людина, яка на секундочку знала 6 мов, а деякі історики взагалі вважають, що можливо навіть 7, тому що французьку нібито Богдан Хмельницький теж розумів. А якби в 17 столітті існувала ліцензована школа англійської Cambridge.UA, то і ця мова від Хмельницького точно б нікуди не поділася. Cambridge.UA – це індивідуальний підхід до кожного студента, а головне – справді високий рівень освіти. У школи є ліцензія від Кембриджського університету, і всі навчальні програми розроблені згідно з рекомендаціями цього вишу. Формат навчання не як у Хмельницького, не в поході чи турецькому полоні, а з максимальним комфортом для вас – офлайн або онлайн. А ще в Cambridge.UA у вас буде персональний менеджер, який допоможе підібрати зручний розклад та програму навчання саме під ваші потреби. І якщо Богдан Хмельницький без інтернета зміг вивчити купу мов, то і у вас вийде. Потрібно просто почати. І почати не з понеділка, а просто зараз. В описі залишив для вас посилання на пробний безкоштовний урок. Там ви познайомитесь із викладачем, групою та зрозумієте, чи хочете продовжувати навчання. Англійська – це нові можливості, тому ставайте кращими разом із Cambridge.UA. Товарищи красноармейцы, капиталисты Англии, Америки, Франции ведут войну против России. 1918 рік. Ми сідаємо за стіл перемовин із росіянами, і насправді тут така величезна кількість аналогій, що здається, що все це якийсь просто фільм, а зараз ремейк. Просто послухайте цю фразу. Не ми йшли на вашу територію з війною, це ви прийшли до нас, і ми змушені оборонятися. Де ж гарантії, що через кілька років не повториться те саме? Як гадаєте, це фраза Зеленського, Залужного, а може Порошенка? Насправді ці слова сказав Сергій Шелухін, головний український перемовник у 1918 році. Насправді таке відчуття, що абсолютно нічого не змінилося, тому що росіяни відповідають, що вони змушені воювати, щоб нас захистити. Минуло більше сотні років, а ми ніби за тим самим столом перемовин. Сценарій, за яким діє Росія, він завжди однаковий. От як би ми не бачили, так? Пряма інтервенція. І російські війська боялись, бо вони дуже сильно мародерили.
дуже сильно вбивало, цивільне населення гвалтувало. Це знали з 16 століття, коли європейці вперше почали воювати з московитами. Це була Лівонська війна часів Івана Грозного. І європейці, коли зустріли в цілому, побачив, що таке московська армія, вони вивісили гравюри у себе в церквах, де зображалося дерево, на якому прив'язані голі жінки. На деревах висять сердечки від дітей, які лежать з розрубленими грудинами, і в цих жінок стріляють лучники. Це така гравюра, яку почали німці друкувати, бо європейці побачили, хто такі московити. Тобто це така армія. А з іншого боку, це гібридність у війні. Вони дуже... Це не рицарі з відкритими заборовами. Це не про романтику. Це про методи. Таке слово є нехороше. Обманюють вони. Вони люблять, Я зрозумів. Вони люблять наобманути, набрехати. І вони від цього тащаться. Це один з психопортретів цієї влади. І, відповідно, ця гібридність, про яку ми зауважили, що на 1918 рік, 2014, вона ж не тільки столітня. Ми можемо просто, давайте просто зробимо паралелі. Ми в 2014 році опинилися в ситуації, коли були проголошені якийсь Донецький народ, Луганський народ, так звані ЛНР, ДНР. І дуже багато політологів, з таких, знаєте, диванних цей поговоріть, винайшли термін «гібридна війна», що це Росія застосувала, такого ніколи не було. Беремо 1939 рік, проголошується на території Фінляндії Фінська Демократична Республіка, на захист якої входить півмільйонний контингент радянських військ. 1917 рік більшовики кажуть Центральній Раді, будьте незалежними в грудні 17-го року, і через тиждень буквально вони входять в Харків, де проголошують Українську Народну Республіку Рад. І все, громадянська війна тепер. Так. Це ж пірати. Вони так само зайшли в Крим. Вони познімали себе шеврони, погони. І їм них питають, ви русські? Ні, ми не русські. Тут же нема. Тут історія. Честь мундіра – це кіноісторія. А вони мразі. Величезний вибух лайна на болотах. Лютнева революція. Більшовики приходять до влади. Ми дивуємося, як Росія безжально вбиває українських дітей. Не дивуйтеся, бо вони так само вбивали без почуттів своїх. Зміна влади відбулася. Але більшовики захотіли максимального м'яса. Розстріл царя Миколи II, його дружини і 5 дітей. Імперія впала, і Україна, як колишня частинка тюрми народів, отримала шанс боротися за свою незалежність. Телеграми з Петрограда в грудні 17-го, що Фінляндія і Україна, робіть, що хочете, ви незалежній державі. І саме в цей час, коли більшовики це нам говорять, всеможливі, банальні зрадники, на кшталт Винниченка, проголошують про те, що прекрасно, армію треба розпускати, Скоропадський з українізованим корпусом 40 тисяч. Так не треба їм давати просто зимового одягу. Вони і самі роз'їдуться. Не треба харчування. Нам армія не потрібна, вони кажуть. Бо у нас в Україні революція. Революційний народ не потребує армії. Нам не вистачало провідників. У нас були напівпровідники, а треба було провідники. Про що говорить Петлюра? Він попереджає, що на нас готується напад, дістає карту і показує, що він буде не лише з території Росії, а й з території Білорусі. Це ж було вже, як казав один з українських класиків. І аналогії такі, наче це просто якийсь ідіотський жарт. Наприклад, невдалий більшовицький заколот у Одесі. Щось подібне ми вже бачили 2 травня 2014 року, і теж в Одесі. Псевдореспубліки тоді також були, аби більшовики могли сказати «У вас громадянська війна». І вони це говорили. Ми, так би мовити, перший бій перемогли, тому що були в нас союзники, Німеччина, Австро-Угорщина. Союзники нас обманули, як ви кажете, чи не обманули? Всім стало зрозуміло, що колишня Російська імперія вже не є Російською імперією, вже існують республіки, і фронт тут посипався. Солдати перестали воювати. Я скажу так, що в тому числі в Австро-Угорській імперії, Російська імперія мобілізувала 4 мільйони українців. І зрозуміло, що коли вони бачать
окоп, і там інший окоп, то в цьому окопі українською співають, і в іншому українською співають. І фронт посипався. Країни Німеччина, Австро-Угорщина, Болгарія, Туреччина, цей блок, вони йдуть на перемовини з Україною, з Росією більшовицькою. І російські більшовики намагаються представити, що існує представництво України, цієї Української Народної Республіки Рад, Харківської. Ну, німці не вірять, тому що вони бачать, що Київ – столиця за Українською Народною Республікою, і Київ був таким завдячуючи крутянцям, пацанам, які там зупинили більшовиків. І як тільки у Німеччині починається революція через 9 місяців, в жовтні 18-го року Росія виходить з цього договору, а в листопаді, за день до антигетьманського повстання, які підняли підкуплені росіянами винниченки всякі, Росія просто виходить з договору повністю. Росія пішла на перемовини, банально тягнула час, завозила таких собі колаборантів. Це може повторитися в 25-му році? Ми вже ж такі уроки пройшли. Травень, червень, липень, серпень, вересень і до початку жовтня, тобто майже півроку, вони затягують перемовини. Вони чекають вдалої для себе секунди. Навіть не хвилини, а секунди. Щоб потім просто раз і все перегорнути. І зрештою, в цей час, поки йде процес, росіяни підкуповують того ж Винниченка, інших лідерів української революції, дають їм гроші для того, щоб ті створили антиукраїнське повстання. Починається повстання проти Скоропадського, яке мало свої, скажімо, і підґрунтя реально національні, але й мали фінансоване Росією підґрунтя. І коли починається повстання проти Скоропадського, на Східну Україну відразу заходять російські війська. Все. Ну, От вся суть перемовин з росіянами. Так. Згадуючи шкільну історію, ці всі люди завжди були десь поруч. Це у нас Скоропадський, звісно, що Петлюра, Грушевський і був Винниченко. Про нього часто казали, що він персона така неоднозначна, він тяжів до Москви, але без якогось такого мега-негативу. Уявіть, що пройде 100 років і так скажуть про Медведчука або Мураєва. А може я трошки перебрав з аналогіями і цей дядько не був аж настільки поганим. Поясніть по Винниченку. Винниченко – це такий сучасний Медведчук, чи як його можна охарактеризувати? Складна персона, тому що він був на той момент видатним українським письменником, лідером думок, але мав кілька хиб. Знаєте, той момент він складний, тому що люди, які, скажімо, були при владі, вони ненавиділи один одного, але більше за все ненавиділи Скоропадського аристократа. Винниченко з кріпосних, Петлюра з міщан, Грушевський з поповичів. Вони всі були різних станів. І у Винниченка був комплекс цього кріпака, який в ньому сидів дуже сильно. Тому для нього був ненависний Скоропадський дуже сильно. Грушевський, він його не любив, Петлюру теж не любив. І Винниченко, коли українська держава існує, свої кордони, десятки представництв, своя валюта, свій уряд, він все одно бере гроші у Християна Раковського, лідера колишньої УНР, колишнього ДНР нашою мовою. Він бере гроші на повстання українців проти українців. Він і інші почали тоді громадянську реальну війну, коли війська Скоропадського під синьо-жовтими прапорами і війська повстанців під синьо-жовтими прапорами. І Винниченко, він створив свою справу, вони скинули гетьмана, а потім він був в керівному органі, і для того, що він заважав керувати Україною, Українській Народній Республіці, яка стала на зміну. І він просто-напросто від нього відкупилися. Йому дали мільйони гривень, щоб він покинув посаду. Він покидає посаду за гроші, його купили, щоб він пішов. І що він? Він в 1920 році їде на зустріч з Леніним. Він зустрічається з Леніним, цим самим Раковським, з плеядою більшовиків. І потім до останнього живе за гонорари від продажу книжок в СССР. Ще одна така аналогія жирна – це антигетьманське повстання. І зараз знову просувається ця тема з виборами. Зрозуміло, що є купа питань до влади української, але це питання українське.
Росія зараз буде знову ж намагатися, я так розумію, змінювати владу. Те, що вони робили 100 років тому і більше. Наскільки це небезпечно і наскільки небезпечні такі фігури, які навіть і в Україні, там умовний Юрій Бойко. Чим це не Винниченко сторічної давнини? Винниченко ж писав книжки. Тут погоджуюсь. Зрештою, Винниченко не був в плані мовному кровосісям. От. І зрозуміло, що мав видатні твори, які вивчаються в школі. Ну, так буває, що людина має свою внутрішню позицію. Між іншим, Сергій, у нас на 1000 гривнях, які були надруковані в 100-ту річницю Української революції, і створення Української Народної Республіки, і запуску гривні, і проголошення тризубом гербом, і синьо-жовтого прапору, і Українська держава Скоропадського. Ці 1000 гривень мають зображення Винниченка, який був українцем, але він не мислив Україну окремою від Росії. Тому різні люди були. Росія завжди, ця держава, яка завжди діє фінансово. Справді, ми ж з вами розуміємо, що на місці Росії, якби була там умовна Франція чи Німеччина, то це була надзвичайно потужна, економічно багата держава з величезною кількістю середнього бізнесу і великого бізнесу, який відокремлений був від держави. І в Росії б народжувалися Ілони Маски і всі інші такі генії ІТ-технологій. Але там це неможливо, тому що все належить ієрархії вертикалі. Відповідно, ця держава має завжди надлишок грошей. Це, як не дивно, а гроші завжди є. І це навіть ще, знаєте, коли періодично прочищали московський Кремль від складених там цих соболей, які вони не встигали навіть роздати на підкупи. Просто тому, що вони там згнивали, їх розчищали, викидали, нові складали. Тому що завжди йшло оце паразитивне використання людей, площ, завойованих територій. Тоді соболя, зараз нафта. І цю надлишок грошей вони завжди виділяють на зовнішню підтримку свою ж. Скільки грошей вливала Росія в Україну на підкупи. Я не знаю, скільки треба обраховувати це, але вони прораховуються завжди, тому що цю систему треба будувати на стосунках, а не на грошах. Коли є гроші, Росію просто тут постійно якось її доїли. І, відповідно, нічого не будували. Про вибори вас ще запитував. Небезпека. Є ризик, що колись в наступній каденції прийде умовно проросійський кандидат, якщо навіть подивитися на історію, чи вже ми це пройшли? Віталій Портніков нещодавно сказав про те, що очевидно прийде партія, яка буде за мир, і партія, щоб не було війни. Безперечно, така загроза є, і вона заключається в наступному, що Росія буде за будь-яких обставин намагатися зайти в політику. І зайде в політику вона через знову той самий задній вхід, через бізнес. Тому що бізнес скаже, це ж тільки бізнес, і тиснути руки цим мерзотникам-вбивцям. Сегодня германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Побєдобєсія – це ось така фішка росіян, як мілітаризувати суспільство. В нас теж таке проскакувало в 90-х, у 2000-х, але тепер ми набагато краще знаємо історію Другої світової. Росіяни ж люблять кричати про Велику Отечественну, що вони взагалі жодну війну не програвали. І не люблять згадувати 1905 рік, війну проти Японії, а найкраще про неї нагадує ось цей плакат, де російський солдат, зціпивши зуби, явно перемагає японського. Вони знали, що Росія буде затягувати, хотіли трошечки там послабити їхній вплив. Мені цікаво, як так сильно Росія обісралася, тому що подивитися на карту маленька Японія і величезна Росія. І що з цього позитивного можемо взяти ми? Чому в Японії вийшло? Миколу II
був химерний план в голові, очевидно, від недалекоглядності, перетворити території, які Росія відіжме від азійських територій Китаю, так, які тоді розшматували, перетворити на новий план, створити там жовту Русь. Тобто є Велика Русь, Мале і Біле, а поруч з Біле може бути і жовта. Вони там почали просування поступово, і зрозуміло, що японці побачили це, побачили, що є апетити, і вони зробили підставу, так, через яку почалася російсько-японська війна. Японці використали цей от дебілізм Росії їсти понад міру. Вони це використали, спровокували війну, і розуміючи, що росіяни не зможуть битися, армія, яка японська була меншою, яка була слабшою, але розуміли, що на Далекому Сході у росіян армії, по суті, нема. І все, що треба вести за тисячі кілометрів, вони не підвезуть, логістика. І на цьому вони зіграли. І Росія програла. І водночас японський флот, який, по суті, був ще нещодавно піратським флотом, виграв. Розбив російський флот, цей порт Артур, який вони здали. Ця російсько-японська війна, яка призвела до поразки, призводить до того, що в Росії починається перша російська революція. Коли трошечки підрізали поміщиків, коли дозволили українську мову вперше за 30 років. І, зрештою, революційні настрої, які потім переросли, і в 17-му році вони, по суті, розвалили до кінця цю імперію. Тому для нас це важливий момент, що, по-перше, Росія велика за розмірами держава, з великою за розмірами армією, програла маленькій Японії. І це для нас момент тому, що це той Голіаф, який дійсно дуже великий, але проти маленького Давида має одну характерну деталь, що коли цей великий Голіаф падає, то він падає швидше, сильніше і з більшим гуркітом. В 5-му році була Портсмутська мирна угода. І чому тоді Штати по факту врятували Росію? Росія, яка програла, вона отримала, в принципі, ще не найгірші умови. Росія поступово налагоджувала логістику, але програла все, що тільки можна. І зрозуміло, що Штати почали втручатися в це. І були перемовини Штатів Японія, Штати Росія, потім їх звели, Росію, Японію, і де була обумовлена домовленість про закінчення цієї війни. Що цікаво, що тоді Росія дійсно віддала Сахалін Південний, куди зайшли японці. Тоді ж Росія віддала інші території. Але найцікавіше те, що тоді японці вимагали ще й репарацій грошових. Проте, що найбільше вимагала Росія в цій історії, так грубо скажу, це не виглядати країною, яка програла. Для неї це було поза всіма. Тобто ніяких репарацій ми платити не будемо, бо ми не програли. Ось вам території, русські своїх не кидають, ось вам території, забирайте. Ось вам порт Артур, забирайте. Але ми не програли. Але ми не програли. У 1945-му Японія відчула, що таке «своїх не бросаєм». У 41-му році Японська імперія і СРСР уклали договір про нейтралітет. Гітлер нападає, просить Японію піднатиснути з іншого боку і просто рознести союз. Але імператор відмовляє. У 45-му році ситуація вже інша. Посипалася Японія. Сталіна просять атакувати союзника, але він пояснює: «Я не можу, у нас договір». Насправді я жартую. Звісно, що він на все плює і атакує. Світ тоді був настільки вже втомлений всім, що, по-перше, вони пробачили те, що Росія була ініціатором Другої світової війни з німцями. І можна було зрозуміти, що там якось... Але ж за результатами Другої світової війни, Сергію, мало хто говорить і не хочуть говорити, що за результатами Другої світової війни Російська Соціалістична Федеративна Совєтська Республіка, вона за договором з Гітлером забрала собі Карелію. Це фінська війна. Після 45-го року Росія не повернула ці території. Фінляндія потім заплатила репарації. Це для мене взагалі така якась дика історія. Країна, на яку напали, забрали землю, потім сказали: землі хай лишаються в Союзі і заплатіть репарації.
Це наскільки світу було плювати, всі просто хотіли це зупинити? Тут ми говоримо про те, що от сама дипломатична мова Росії, вони завжди вимагають. І навіть якщо вони будуть в лайні стояти, отак от дихати, вони будуть казати, ще, будь ласка, цукру підсипте, це їхня дипломатія. А чому вона така? Тому що вони держать удар. Завжди Росія, Радянський Союз любить говорити, що на нас віроломно напала Німеччина. І чи попереджали вони Фінляндію, що нападуть вони, перед тим маючи мирний договір про дружбу, який підписали буквально не так давно? З Фінляндією було підписано кілька договорів. І це були визнані держави, до одного визнавали, були договори. І плюс до того ж, вони не нападали на Фінляндію. Тобто Совєтська армія зайшла в проголошену Фінську Демократичну Республіку, це так зване ЛНР-ДНР їхнє, зайшла півмільйонним контингентом, 4 армії. І вони ж прийшли на поміч навпаки, на поміч фінському народу. Чому? Тому що в Хельсинках, столиці, сиділа хунта фашистська. Десь вже ми це чули. Ми це чули, так. І 30 листопада ця армія зайшла, спровокувавши, не війну знову, бо війни нема. Це була спеціальна воєнна операція, зимовий похід, де вони втратили близько 200 тисяч вбитими. Але насправді це те, що відбувалося в 2014 році у нас, те, що відбувалося в 2022 році у нас. Це те саме. Хельсинки – фашистський уряд, тут незалежна молода держава, яка користується насправді підтримкою. В цю державу керівником цього фінського комуніста, який з 20-х років в Москві сидить, ставлять в Хельсинках фашисти. І, звісно ж, бомбардування цивільних міст. У своїх відео я не раз підіймав тему радянського міфу про віроломний напад проклятого Гітлера. Подивіться, до речі, випуск про лінію Сталіна. Там чітко зрозуміло, що такий самий проклятий товариш Сталін завжди теж нападав без попередження. А взагалі ж Німеччина насправді ні на кого не нападала. Хіба це було не СВО? У 1932 році Радянський Союз підписує договір з Польщею, знову ж таки, про мир, дружбу. Тоді вже поляки розуміють, що це сигнал, що нападуть рано чи пізно, чи ще такого розуміння не було? Поляки не розуміли цього. Річ Посполита, їхня держава, вони домовляються з Францією, Британією, союзні відносини. Поготів, коли ділять Чехословаччину, Німеччина дає можливість полякам забрати ті території, які там були трошечки польські перед цим. Тобто поляки щось повертають своє, у них договір з Британією, Францією, у них вересень 39-го, осінь, коли дітки йдуть в школу, мають іти, вони готуються до цього вересня, який у них асоціюється, що 1 вересня буде святкові дні, діти підуть в школу, будуть все класно, дипломатія крута. І вони в серпні 39-го року назвали, що це буде золотий вересень. Новий етап в історії польської державності. Звісно, він настав. 1 вересня заходять німецькі частини, 17-го – совєтські. Польща перестала існувати за місяць. Була якась мотивація від Радянського Союзу Польщі пояснити, що от був договір, тепер його немає? Чи, знову ж таки, там абсолютно по барабану? Тепер ми вас захищаємо і все. По барабану? Це ж не був напад. Совєти не нападали. Це був освободительний поход. Ніхто ж не нападав, совєти не нападали. І в Бресті, щоправда, вони провели парад з німцями в вересні наприкінці. І, скажімо так, совєти оголосили це парадом перемоги, а німці, давайте так, парадом дружби все ж таки. І все нормально, під свастикою, серп і молот, тоді 2 прапори були, все хорошо. І ті казали слава Гітлеру, ті казали слава Сталіну. Це ж мразі. Совєти – це мразі, росіяни – це просто от їхня верхівка, оцих всіх генералів, цих всіх комуністів. Це тодішні мразі. Які сьогодні це мразі? Які будуть робити те, що їм вигідно. Те, що скаже господар. Є такий історик Віктор Суворов, до нього там різне ставлення абсолютно. Чи підтримуєте ви таку основну думку, про яку він пише, що Радянський Союз точно так само готувався до нападу, і якби не Гітлер, то там місяць-два якийсь період, Радянський Союз напав би теж? Я знайомий з працями Віктора Суворова. Доконаним фактом і без Суворова є те, що Росія сталінська бажала напасти на територію Німеччини.
Ну, це не Берлін, Мюнхен, а це ті території, яка собі вона взяла, скажімо, там тут саме іншу Польщу. І це були доконані факти. Чому? Тому що вони нарощували свою армію. Сталін планував напасти на Гітлера. Єдине, що Сталін після нападу Гітлера на Росію, у Сталіна був шок. Тому що він не вірив. Що його випередили. Що його випередять, так. І це ж було дійсно кілька днів, Сталін нічого не міг вирішити, і ми загубили величезні за обсягами, не ми, а СССР загубили за обсягами там авіацію, частини, просто наступальні дії. Дороги ж будували для наступу на захід, а тут реверс стався. В 56-му році, ви згадували про Угорщину, в Будапешті були такі повстання, вимоги вивести радянські війська. Імре Надь зупинив протестувальників, поїхав на перемовини. Росіяни сказали радянці, що давайте приїжджайте, поговоримо. І всіх схопили і заарештували. Надя потім вбили. От з дипломатичної точки зору, що це таке? Як потім іншим країнам було з ними вести перемовини, коли тебе можуть схопити, вбити, зробити з тобою, що хочеш? Так, і потім під час поховання Імре Надя Орбан виголошує свою промову. Наприкінці 80-х стає одним з лідерів молодих угорської демократичної антисовєтської ідеї і зараз став людиною, яка є адвокатом Росії в Євросоюзі. Тоді в Угорщині сталася дійсно знаменна подія, тому що всіх просто задовбала ця присутність російська. І ці всі Альоші, ці пам'ятники солдату, їх почали викидати, пам'ятники Леніну ламати. В світі є флора і фауна. І там є такі і рослинки, і тваринки, які мають визначення паразити. А от серед планети Земля є паразити держави. Так от, Росія – це держава-паразит. І коли ми говоримо про її паразитування, вона свої маркери ставить усюди. І звісно, що ці маркери стоять у нас у вигляді Пушкіних, Калатушкіних, Капустякіних, Ленінів, які стояли. Це їхні маркери. Угорці під час свого повстання викидали ці маркери. Надь був тим, хто думав, що він порозуміється. Ні, його розстріляли разом з його побратимами, хоча вони представляли ту саму комуністичну, тоді ж модну, скажімо, дієву партію. Без різниці. 22-й рік ми теж на перемовини їздили в Туреччину, скажімо так, під захистом Туреччини, під гарантіями. Їздили в Білорусь, поляки нас возили теж, якісь гарантії давали. Якби Росія могла в 21 столітті, вона вбила б чи арештувала б переговорну групу, чи зараз вже б таке не пробачили? Зараз набагато ситуація жорсткіше виглядає, тому що ми живемо в інформаційному суспільстві. І, в принципі, я би сказав би так, що вони собі можуть дозволити, це труїти. І тут момент такий, якби залишилась би їхня риторика, то вони б могли потруїти там нашу делегацію якимось, або когось тут найняти. Просто тоді це було складніше, і суспільство було не таким обізнаним. Якщо українці проголошують незалежність в 41-му році, 30 червня у Львові, то, наприклад, в Америці про це дізнаються в серпні 41-го року. Тут це інформаційні потоки. Вони були тоді дуже такі, знаєте, дуже повільні, плюс можна було їх протестувати відразу. І тоді це було те, що Надю розстріляли, це не стало там відразу моментально всім відомо. Друзі, окрім вподобайок і підписок, попрошу вас ще підтримати мій окремий збір. Це буде збір на автомобіль для 153-ї окремої механізованої бригади. Не так давно авто хлопців дуже постраждало від FPV-дрону, ось це все, що від нього залишилося, і дуже потрібен новий автомобіль для евакуації військових, тому змушені їм допомогти. Залишаю для вас QR-код і окремо буде посилання на банку під цим відео. Давайте допоможемо. Тюрма народів розпалася назавжди. Тоді ми думали, що імперія зла у минулому, але вона вже готувала реванш. Може здатися, що вічно п'яний Єльцин – це гуманіст, він вам не Путін, але давайте просто дивитися на факти. Хотів вас запитати, 91-й рік. Є така штука, ультиматум Вощанова, що прес-секретар Єльцина ще тоді сказав, що по Криму і Донбасу ще нас там очікують якісь питання.
От розкажіть про це детальніше, чи вже в Єльцина були ось такі ідеї, що так легко ми його все одно не відпустимо? Чи відчувалося це? Росія ніколи не погоджувалася із тим, що Україна стане незалежною державою. І проголошення незалежності української Росія сприймала як тимчасовий період. І більше того, той формат, начебто цивільного розлучення, як його називав Кравчук, формат СНД, тобто співдружність незалежних держав, Росія розглядала виключно як перехідний етап до нової реорганізації пострадянського простору, метою якого було повернення без країн Прибалтики всіх інших республік у лоно, мовно кажучи, російських геополітичних інтересів. Союз вже без пульсу, і Єльцин у Біловезькій пущі хоче не цілуватися як Брежнєв, а одразу робити штучне дихання, створити СНД – Союз незалежних держав. В Україні ставлять одну умову – викреслюйте положення, змінюйте деталі, але тільки підпишіть. І водночас тиснуть – якщо дружби в лапках не буде, то Росія залишає за собою питання перегляду кордонів, бо на вашій території багато росіян, і їх треба захистити. Ось де була закладена бомба сповільненої дії. Україна підписала договір про створення СНД, але ми не ратифікували його в Верховній Раді. Юридично ми ніколи не були повноцінним членом Совка-2. Кравчук, куди його штовхали, бо біля нього ж теж були, не секрет, представники російських спецслужб, які штовхали його в цьому керунку. Але з іншого боку, тоді Народний Рух, все-таки це була потужна опозиція, яка опиралася на підтримку вулиці. І ми ультимативно тоді заявили Кравчуку, що якщо він наважиться підписати новий статут СНД в Мінську, ну то ми виведемо людей на барикади і будемо вимагати позачергових виборів президентських і парламентських, і будемо змінювати таку владу, яка здає знову національні інтереси України. Ви були на перемовинах з Єльциним. Він видавався таким дідусем, який любить прибухнути, поспівати, такий демократ, хочете свободи, отримуйте. А в кулуарах я чув, що було зовсім інше. Голови держав не мали жодних проєктів, документів, які пропонувалося підписувати. Натомість президент Єльцин сидів, біля нього така кіпа цих проєктів, договорів, які мали підписуватися. Обговорення питань, які мали розглядатися, не відбувалося. Він просто вносив порядок денний, пропонував такий порядок денний. А далі процедура виглядала зовсім дивною. Розглядається питання таке-то. Російська делегація дає головам інших держав, незалежних держав, проекти цих договорів. І обговорення, як правило, не відбувалося змістовно, окрім одного сегменту, який стосувався пенсійного забезпечення в новоутворених державах, вже незалежних державах. Мене вразила сама процедура такого панібратства, де Єльцин дійсно так вольготно, як хазяїн. От, у вас есть вопросы? Ну, это к тому-то. Вот, обратитесь, когда ми закончимо. Вот, приблизно в такому форматі. Зате після обіду, бо обід завжди супроводжувався добрячою черчиною. Єльцин встигав під час обіду підняти свій настрій. Після обіду переговори загалом були схожі на якесь, знаєте, засідання друзів у бані, от в парилці, там і обговорення різного роду там через жарти, через сміх тих чи інших питань, які не повинні стосуватися, зрозуміло, в першу чергу державної політики. Тому можна охарактеризувати Єльцина, що з ним можна навіть було про якісь речі домовитися, але це нічого не означало, тому що після того, як Єльцина брали в руки його спецслужби, які супроводжували міністри, все змінювалося з точністю до навпаки. Що вони тоді вже, в принципі, готувалися до того, що війна з Україною може початися літом 1992 року. Так, ну, тому що тоді один з наших човнів з Криму підняв синьо-жовтий прапор. Вони не хотіли ділити цей флот, щоб він був суто російський. Підняв синьо-жовтий прапор, пішов на Одесу. Вони почали його перехоплення. І тоді, це, здається, липень був 92-го року, коли наші підняли вже за бойовою тривогою в Одесі.
здається, авіація якась, і вже човни, і московські керівники підняли все до ступеня боєготовності. Вже тоді, це вперше, коли ми могли отримати цю війну. Це за Єльцина, цього демократа, ліберала, який казав, що він прикидається щоранку з думкою, що він зробив для України. Єльцин так сильно думав про Україну, що почав говорити, що Чорноморський флот завжди був і буде російським. А у 92-му році Верховна Рада Росії скасувала постанову про акт передачі Криму. По факту це були прямі територіальні претензії. І реальна причина – розпочати війну. Перші постріли були вже у 92-му. Почався діалог між президентами, як врегулювати питання з Чорноморським флотом. Сутички між моряками, бійки, провокації – норма того часу. І стабільність дала лише сила. 60 тисяч українських нацгвардійців вводять на півострів у 94-му році. І напруга автоматично знижується. Події, які сталися раніше, 97-й рік, великий договір у нас був із Росією. Що приховував цей договір? Я так розумію, що Росія визнала наші кордони умовно, що ми умовно окремо, але Чорноморський флот, там будуть розміщуватися російські кораблі. Це такий обмін відбувся, тому що там між договорами пройшов дуже короткий період часу. Чи як насправді це все було? 97-й рік. Де були, як ви кажете, між цими крапельками закладені не міни навіть, а ядерні вибухові пристрої? Це Чорноморський флот, звичайно, із цією інфраструктурою. Ну, це добровільна така легенька окупація якась виходить, яку ми дозволили. Звичайно, так. Ну, я також брав участь у переговорах щодо поділу Чорноморського флоту. Ну, я не був керівником, але членом делегації, від опозиції я був. То я вам нагадаю, що коли розпався Союз, то 90% Чорноморського флоту було на нашій території. А чого нам дісталося не те, що не 10 90? в Новоросійську. Єльцин набирає Кравчука і каже, ну ми ж браття, так, багато є питань, які треба обговорити. Давайте почнемо переговори. Ну, так почалися переговори, які велися з 91-го року. Вони почалися в 92-му, здається, на початку до 97-го року. В результаті Росія отримала 90% флоту, причому самі сучасні бойові кораблі на чолі з флагманом Москва, цей, який, слава Богу, потопили ми. І закінчуючи базами. По базах, знову ж таки, українська делегація не ставила вимоги щодо орендування. Це попри той факт, що я був в Штатах на початку 92-го року, і Збігнєв Бжезінський мені передав практику, як США розраховується за базування своїх флотів в інших державах. Ну, Японія, там, Південна Корея. І дав ціни, за якими Штати платять цим країнам. От. Він каже, що ви можете за базування російського Чорноморського флоту в Севастополі вимагати від 5 до 15 мільярдів доларів. У нас бюджет був 10 мільярдів. Це за базування. Там ну, за який період часу? Рік. За рік. Це річна плата. Єльцин був точно таким самим шматком системи. За часів його правління Росія активно лізе в інші країни. Придністров'я для дестабілізації Молдови, підтримують сепаратистів в Південній Осетії, Абхазії, щоб підірвати єдність Грузії. Більше 30 тисяч росіян беруть участь у війні в Таджикистані. І, звісно, Чечня. М'ясорубка, яку влаштував Єльцин. Ганебна поразка Росії, яка змусила йти на мирні перемовини. Мы встречаемся с президентом Маскадовым, чтобы заявить о своем твердом намерении навсегда отказаться от применения силы или угрозы ее применения в отношении Федерации и Республики Ичкерия. Мы подписали сейчас с президентом Чеченской Республики, Республики Ичкерия, мирный договор. Мирный договор, которому предначертано иметь историческое значение
поскольку ставится точка 400-летней давности, когда шла все время какая-то война, неуверенность и так далее целого народа. Мы ставим точку, что будем решать мирным путем все наше сотрудничество. Трохи більше ніж за 2 роки Росія знову нападе на Чечню, щоб остаточно добити. Екс-президента Масхадова, з яким Єльцин підписав договір, ФСБ вб'є у 2005 році. Загалом Росія ліквідувала 5 лідерів Чечні. Наказ про вбивство символа цієї країни Джохара Дудаєва віддав особисто Єльцин. Саме тому на перші перемовини з Росією приїхав виконуючий обов'язки президента Чечні Яндарбієв. І подивіться, як зверхньо до нього ставиться Єльцин. Помітно, що дід не встиг промочити горло. Мы не равны с вами. Мы не равны с вами. Если даже вы не равны, мы должны это решить. Вот, Потому мы что не равны с это вами. может решить этот вопрос. Садитесь. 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 Борис Николаевич, я таким тоном не сяду. Садитесь. Я не сяду. Нормальный тон. Давайте мы Садитесь. поговорим один на один. Нет, один на один мы не поговорим. Если тогда я вообще буду. Садитесь, пожалуйста. Я не сяду. Вы можете меня советовать. Что вы уже будете. Все. Я не терплю таких слов. Если это присуще для российского руководства, тогда это другой вопрос. Для меня это не присуще. Яндарбієва росіяни дістануть у 2004 році. Його із 13-річним сином підірвуть в автомобілі в Катарі. Місцеві спецслужби швидко ловлять винних. Це 2 працівники ГРУ, яких Росія влаштувала у посольство на фіктивні посади. Обох засуджують до 25 років, а потім домовляються з Кремлем, що злочинців передадуть Росії. Чи сидять вони в російській в'язниці? Здогадайтеся самі. Нещодавно розвідка США оприлюднила звіт, де вказано, що це перший явний випадок, коли президент Путін замовив вбивство за межами своєї країни. Світова історія говорить про те, що вбивства лідерів перших особ країн – це не дуже добре, не дуже правильно, це такі вже максимально крайні міри, це якась дикість. Але стосовно Росії, от подивишся історію, скільки вони вбили президентів, чому їм це світ пробачає? Мовляв, що це Росія, вони так звикли. Ну так, звісно, тому, знаєте, для американців шок, коли вбили Кеннеді, хоча це був не перший президент, якого вбили, але в тому суспільстві вбивство Кеннеді породило цілу систему конспірологічної теорії змов, якою зараз, до речі, активно користується Трамп, бо є у нього частина виборців, конспірологи, інопланетяни, Кеннеді і все інше. А в російській системі насправді легше порахувати тих, кого вони не вбили з своїх лідерів. Тому що так чи інакше всі вбиті. Померла своєю смертю Катерина II. Її сина Павлусю вбили. Її чоловіка Петра III вбили. Всі ці Миколи і Олександри, там теж, якщо не бомбою, то десь там під час залізничної трагедії щось там, ДТП якогось там сталося. Леніна прострелили, він помер. В результаті цього у нього почався нейросифіліс, здається, через поранення, 8 куль в нього залетіло, здається, в 18-му році. Потім Сталін обісраний від інсульта, валявся в себе в кабінеті, поки за наказом Берії його до гри ногами з дивана на підлогу не носили. 1,5 доби так і жодного медика не зайшло. Потім Хрущова відсторонили. Брежнєв своєю смертю помер. Черненко, Андропов, кажуть, рибу неправильно поїли. Горбачова відсторонили, Єльцина відсторонили. Зараз Хутін. І така доля буде у нього. Він не помре своєю смертю. Точніше, він не помре президентом. Він природньо не помре президентом Російської Федерації. Бо це явище. Бо є хазяїн, але хазяїн, як і будь-якої азійської історії, починається інколи момент, це так звана змова міністрів нашою мовою, у них є термін свій, коли міністри починають казати своєму керівнику, що все добре, курс правильний, ми суперклас, і це призводить до того, що цей хазяїн, це турецька історія, до речі, з султанами, цей хазяїн втрачає береги, і потім проти нього робиться повстання. Все. Це, можливо, один з варіантів, як Путін піде. Але, знов-таки, Росія – держава, яка має видавати постійно сакральні жертви. І тому в мене є побоювання, що
не перші жертви зараз, які ми знаємо в Україні, що будуть ще. І тут треба бути дійсно дуже нашому суспільству бути обережними. Як пробачили вже в такому сучасному світі вбивства росіянами фактично 5 президентів Ічкерії? Це відбувалося не 100 років тому, це фактично ось. Якщо бути чесними, то мені здається, що світу була вигідна чеченська війна в Росії. Тому що після розпаду Савка Росія активно продовжує свою історію в Придністров'ї. Це ж вони заварили Придністров'я ще до розпаду Савка. Це був один з моментів. Вони продовжують після розпаду Савка свою історію на Гірному Карабасі. Вони втручалися в ситуацію з Грузією. І коли почалось проголошення незалежності Чечні, то, власне, що? Світ, в принципі, бачив, вони воюють у себе. Менше лізуть в інші справи. Вони програли війну в Чечні, полізли куди? В Югославію, в колишню, розбиратися. Потім загальмували, коли у них продовжується друга війна чеченська. Світу вигідно, щоб в Росії була постійна якась перманентна така от війна. Тоді Росія не розпиляється назовні, бо вона гасить всередині. Відповідно до цього, і нам це вигідно. Як тільки Росія перемогла Чечню, що починається? Починається втручання. Наприклад, в Україну. Репетиція анексії Криму розпочалася із острова Тузла. Усе могло бути, як і з Кримом у 2014 році. Але тоді ми ще мали стратегічні бомбардувальники Ту-22М3. Тогда еще наш полк стоял здесь. И нас по тревоге подняли, и все, У вас теж піднімали? поднимали. Но в воздух мы не поднимались, подняли по тревоге, мы были готовы взлетать. Але була така команда, що можуть бути бойові дії? Чи це була така команда більш залякувати? Команды там такой не было, просто подвесили ракеты и были готовы к вылету. Все. А де тут Росія? Тут Росія ж там ні до чого. Там казаки насипали якісь, ряжені, кубанські козаки. Якусь там насипали, досипали цю косу острів Тузла. Тобто там ж Росії не було. Там були російські ЗМІ, були якісь певні такі абстрактні дуже розмови російської влади, але росіян же там, це казаки все. По-різному ставимось до Кучми, я здебільшого негативно, але чому в Кучми тоді вийшло, а в 2014 році, в 2022 році в наших президентів не вийшло? І чому тоді Росія, зрештою, дала задню, вона не пішла далі? Скажімо так, що тоді росіяни не були готові уявити, що Україна є ворогом. Ворогом були для них тоді Сполучені Штати Америки, НАТО. І всі побачили, що ситуація з Тузлою, вона не відповідає якимось прагненням росіян. Тому що їхня прокачка через засоби масової інформації говорила, що ворог Штати, ворог НАТО, Запад, сатанато. І вони це зрозуміли на Тузлі, що суспільство таке, що ви робите? Що там таке? Яка коса? Що би що? І тоді Росія почала планомірно працювати з створенням образу ворога конкретно з року в рік. І, наприклад, у 2007 році ворогом номер 1 за соціальним опитуванням були Сполучені Штати Америки, а в 2008 році – Грузія. І починається грузинська війна з Грузією. Всупереч договорів, знову, які Росія підписувала з Грузією. У 2012 році ворог США, у 2013 році найбільший ворог Росії – Україна. При президенті Януковичі. Тоді позиція Кучми була, і було нерозуміння у росіян. І навіть, я скажу так, що коли я працював в Москві в архівах, 2008-2009 рік, то вони ж казали, Крим це теж, ваш, але це ж все одно наше. Да? Вони вже тоді почали пророблювати цю ситуацію з гаслом «Крим наш», який поступово в 2013 році раз і вийшла фраза «Крим наш». Кучма звертається до партнерів по Будапештському меморандуму. Тоді це спрацювало, чи знову ж таки це просто була перевірка Росії, як вони спрацюють на маленькому острові? Якоюсь мірою спрацювало. І це підтвердження того, що звинувачення Будапешту, що це лише папірець,
та ще й так брутально, як це зробив Зеленський, це абсолютно російська, до речі, ідеологема. Так як і ідеологемою російських спецслужб є те, що нас Захід примушував до ядерного роззброєння, а не Росія. Пункт 6 Будапештського меморандуму передбачає проведення консультацій у випадку загроз для України. А що вони дають? Ну, сказали, ми стурбовані, Зараз ні. жмемо вам руки. Ні. Фактично, активація Будапештського меморандуму відбулася, тільки про це не говорять. Коли Штати сформували Рамштайн як механізм допомоги Україні, яка потерпала від російської агресії. Тобто, коли от сьогодні ми говоримо про переговорний процес, який ведуть фактично США із Росією без України, то перше, що мав би зробити президент Зеленський в овальному кабінеті, не в емоції впадати, а з Будапештським меморандумом приїхати і тиснути пану Трампу на підпис Клінтона, президента США, і на пункт 6, який вимагає проводити консультації, які стосуються безпеки України в форматі Британія, США, Україна. І тоді тільки йти до Росії із пропозиціями. Лізти до України стало набагато легше, коли ми віддали ядерну зброю, стратегічну авіацію. Я про це все робив окремі випуски, де розбивав міфи. Якщо не бачили, ось тут подивіться. Вже в грудні 92 року Держдеп США скерував Кравчуку так званий меседж дипломатичний, що США готові співпрацювати з Україною в темі ядерного роззброєння, і що завершення цього процесу, без вказання термінів, має відбуватися тоді, коли Україна стане повноправним членом НАТО, а пізніше Європейського Союзу. Ви згадували в 92-му році Візнера, да, що вони готові були нас брати в НАТО. Звичайно. А чого не вийшло? Що сказав Кравчук? От як ви туди опинились? Кравчук нічого не сказав. Коли я з ним розмовляв на тему НАТО, він казав: Юрко, ти що, не бачиш склад парламенту? Тут ж 2/3 комуністів. Яке НАТО? Вони НАТО сприймають. Ну, він вже ж типу як нейтральний комуніст. Вони НАТО сприймають як ворога, тому це нереалістично. Хоча ж ніхто не ставив питання, що за 3 чи 4 чи навіть 5 років має Україна стати членом НАТО. Штати говорили, що ми будемо з вами рухатися шляхом знищення ядерної зброї, переробки високозбагаченого урану на ядерне паливо для України. А членство в НАТО визначатиметься тим поступом, яким Україна буде рухатися до без'ядерного статусу. Пам'ятаєте початок повномасштабки, меми про ООН, ось це, до речі, мій улюблений, який показує їхню бездіяльність. Так само те, що не має сенсу, напевно, це Будапештський меморандум. Дайте нам розум в 91-му році, якби ми обрали не старого комуніста, а В'ячеслава Чорновола. Що було б тоді? І ключове питання, чи віддав би він ось так легко українську ядерну зброю? Він ухилився від цього питання, відверто скажу. Тому говорити зараз дуже багато, я ж кажу, теорій, особливо щодо того, яким би був президент Чорновіл і якою була Україна. Я можу сказати ще 2 випадки, які були в інших колишніх республіках. Це Грузія, де переміг представник народного руху Гамсахурдія, і Ельчібей у Азербайджані. Гамсахурдію вбили, сторонили. Вбили чи це самогубство, як пишуть? Вбили, це 100% вбили. Росіяни? Звичайно. А Ельчібей теж вбили його. Переворот, Алієв, КДБшний переворот, і вбили. Тому можна навіть із прикладів оцих зробити таке, може, припущення, що Росія, був би Чорновіл президентом, якщо він би намагався реалізувати ту стратегію, яка їм заважала реалізувати повернення України в своє лоно, то його б не стало. Чорновола прибрала Росія, як ви знаєте, в 99-му році, коли вибори президентські були. Прибрали для сценарію, щоб виграв другий раз Кучма, тому що за всіма оцінками, якщо б в 99-му році був один представник від національно-демократичних сил, то принаймні, навіть якби він зайняв 3-е місце, бо в комуністів були сильні позиції, але Кучма точно не попав би в другий тур. До речі, за це. Після першого відео писали, що ви кинули Чорновола. Чому між вами був цей розкол?
Ну, це ж я вам пояснюю. Розкол ніяко не відбувався, тому що відбувся з'їзд Народного руху України, який мене обрав замість Чорновола головою Народного руху України. Це відбулося, звичайно, після того, як раптом Народний рух України, якийсь Чорновіл і якісь обласні організації почали говорити не про кандидата від руху Костенка, а Удовенка. Ну, фактично, Удовенко, як кандидатом від руху, який не мав ніякого відношення, як ви розумієте, до руху. До речі, я пропонував Чорноволу виступити, сформувати свою позицію щодо появи Удовенка, там, запропонувати з'їзду цю кандидатуру. Він відмовився це. Але потім ми невдовзі, коли вже реально наближалися вибори, то ми з Чорноволом домовилися, до речі, про те, що ми відновимо так звану єдність руху, бо він потім з 3 обласними організаціями зробив типу рух-2 після з'їзду. І що буде висунуто одна кандидатура, він говорив про мене, а я тоді говорив, ви повернетеся на посаду голови Народного руху України. Я підтримую це. Через 2 тижні після нашої розмови його не стало. Розвідка США не так давно оприлюднила дані про те ж саме отруєння Ющенка. Побачили там російський слід, в принципі, що підтвердилось зараз. На вашу думку, чим Ющенко тоді був настільки небезпечним, що його не пробували усунути якось демократично, недемократично, а просто вбити? Давайте згадаємо, хто керує Росією. Людина, яка носить погони ГБшника. Людина – це мразі, які свого часу стали служити не державі, а системі, які переступили все людяне, які у них є всі моральні аспекти, для того, щоб вбивати людей, допитувати, влаштовувати аварії, як, наприклад, Чорновола вбили. І ці всі історії – це методи їхні. Це держава жандармів, держава спецслужб, які діють не завжди професійно, але вони діють саме так. Тому, коли знайшовся Ющенко як екс-прем'єр-міністр, молодий, красивий чоловік, економіст, який дає гарантії, який дає майбутнє, то зрозуміло, що вони до чого спромоглися? Поставити систему цих підкупів комісій, ці всі віртушки, коли там люди голосували бюлетенями різними. Це ж банально. Але рівень їхнього розуму, він настільки низький, що вони не спромоглися, скажімо так, за рік сформувати якусь позицію, медіа, грамотно до неї підійти, розробити якісь там лобістські кампанії по всій Україні, заплатити гроші. Ні, вони зробили, як зробили. Не змогли фальсифікувати, значить треба вбити. Це дуже низька гра, але це їхня вся історія. Це була спроба вбивства, а не зіпсувати його зовнішність, щось інше, якось підкосити його здоров'я. Його хотіли вбити? Звичайно. Він не вписувався, як по Чорноволу, до речі, кандидату в президенти, чому він залишився живий у тих виборах 91-го року. Та тому, що тоді виступили ще інші кандидати від демократичних сил. Лук'яненко був кандидатом, Юхновський був кандидатом, його частково там Народна Рада підтримувала. І тому Чорновіл не міг набрати... Розпорошили просто голоси. Так, розпорошили голоси. Набрати ту кількість, яка необхідна там. Ющенко не міг виграти, 50 плюс 1 в нього не виходило, аж до моменту саме отруєння. І тоді частина того проросійського електорату в силу такої жорстокості, як це повелися з Ющенко, вони проголосували, і Ющенко набрав більше половини голосів. Тепер щодо того намірів, чи це було залякування, чи щоб зіпсувати зовнішність. Я був в епіцентрі цього процесу, опинився так. Ющенко мені першому сказав про те, що його друзі з Москви передали інформацію, що його будуть ліквідовувати. Російські спецслужби. Це відбулося, оце дуже важливо, 4 квітня 2004 року.
4 квітня Ющенко мене викликає в кулуари Верховної Ради з пленарного засідання і говорить, що в нього така от інформація. Що з цим робити? Я питаю, наскільки вона достовірна? Перше. Він каже, я переконаний, що вона відповідає дійсності, бо мені навіть назвали потенційного вбивцю. І назвав прізвище Сацюка. Тоді Сацюк був в Верховній Раді. І за 2 тижні, здається, до цього, коли Ющенко, до 4 квітня, його призначили першим заступником Смішка, голови СБУ України. Яке він мав відношення? Формально він був якимось там банкіром чи напівбанкіром. Тобто до СБУ він жодного відношення, як кажуть, не мав. І оце якраз найбільше насторожило мене, що такий збіг обставин. Я запропонував Ющенку, враховуючи, кажу, міжнародний досвід, що якщо на перших осіб замах, то відвернути його може тільки в політичний спосіб. Тобто треба провести прес-конференцію, треба оголосити, що є така інформація. Ну і хай Росія потім спростовує, виправдовується, а Сацюк хай дає пояснення в СБУ, що він збирається робити. Віктор Андрійович мої пропозиції вислухав і сказав, що я буду ще радитися з іншими. З ким він потім радився, бо наступного дня, коли я запропонував, щоб я провів цю прес-конференцію, ну Ющенко не етично проводити про себе, що в мене замах, він же не популіст, серйозна людина. То я кажу, я б це проведу, як твій перший заступник. Ющенко каже, що ще треба почекати, розібратися, деталі, там, чи так воно, чи не так, щоб не бути посміховиськом. Ну, знаєте, я розумію його. Ну, але коли це відбулося, як ви знаєте, 5 вересня 2004 року, це отруєння, і відбулося по дорозі із Чернігова в Київ, він зупинився в одній там в одних знайомих, там була вечеря і відпочинок короткий там, а потім він вже їхав додому, то в цей час приїхали 2 члена нашої України, безсмертне Єжвання, і його забрали кудись. Я питав у охорони Ющенка, вже після, бо мене не було, чого він поїхав. Вони кажуть, він не сказав. Привезли вони його на дачу Сацюка. Він не думав, що щось не так? Так оце вже після того, я ж тоді не був. Якби я був біля нього, я гарантую, що я б тоді його не відпустив. Розумієте? Але мене не було. Інші, мабуть, цієї інформації, що мені Ющенко сказав, не знали. І тому, коли вже Ющенко повернувся з Відня, коли його там рятували життя, я його питав, чого ти поїхав до них, це було о 1-й годині. Кажу, добре, а коли ти побачив Сацюка, вже було відомо, що там був Сацюк, тобі нічого не йокнув? Ти ж мені таке розповідав. Він дивиться на мене, промовчав. Я кажу, ну ти це пам'ятаєш? Він сказав, так, може і так, тому що отруєння було надто важким, і в нього дійсно були великі проблеми із здоров'ям. Я кажу, добре, а ти пам'ятаєш, що ти їв, пив? Нічого не їв, бо я повечеряв. А пив що? Сацюк приніс 3 рюмочки коньяку, і ми пили там, за Україну тост, за майбутнього президента. Я, каже, не випив, я тільки пригубив. Ось що врятувало Ющенка. Якби він випив, то Ющенка б уже не було. Це такі, до речі, я прокуратурі нашій, потім вже було слідство, оці всі до години розписував. І що ви думаєте, хоч хтось із прокуратури сказав про ці всі речі, про які я... Я про це говорив, до речі, публічно, як я завжди говорю публічно, що отак воно було. Ніхто. А зате, коли Ющенка брали кров, чи там є діоксин, чи немає, то 3 йому брали кров, і 3 аналізи всі були шкереберті. Одні показували якусь ахінею, другі ще щось там. Ну, тобто Генпрокуратура в темі. Росія порушила 400 міжнародних договорів, де фігурує Україна. Це слова президента Володимира Зеленського. 400 разів вам збрехали, але ви думаєте, що наступного разу точно цього не трапиться. Звісно, що це маячня. Росія буде брехати завжди.
Можна згадати мінські домовленості, зелений коридор росіян, який перетворився на Іловайський котел, повномасштабка, спроба військово-дипломатично нагнути в 22-му році, Будапештський меморандум, в принципі, можна і не згадувати. І якщо сьогодні Україну перетворює Путін цілеспрямовано у руїну суцільну, значить ці папірці віддати ядерну зброю за якісь запевнення чи гарантії безпеки не працюють. І що робить тепер світ? А тепер я вам скажу, що вже із останніх інформацій роблять розвинуті країни. Японія починає дискусії про ядерну зброю. Корея починає такі дискусії. Австралія, ця сама Канада починає такі дискусії щодо стримування російської ядерної булави, ядерної агресії. Ми можемо починати такі дискусії? Ми повинні починати такі дискусії. І коли Зеленський заявляв так замасковано про ядерну зброю, то не з цього треба починати. Ну, ядерну зброю України. Бо ядерна зброя в Україні – це, по-перше, десятиліття, а ми ведемо війну на знищення сьогодні. По-друге, у нас немає для цього ресурсів, в першу чергу коштів, місць для того, щоб збагачувати уран чи вилучати плутоній із відпрацьованого ядерного палива і так далі. Але у нас на сьогоднішній день є те, що потрібно партнерам. А партнерами, в першу чергу, мають бути європейські країни. А в європейських країн ядерна парасоля Франції не накриває всю Європу і потреби Європи щодо захисту від Росії. Тому, коли сказав Макрон, що в нас треба пам'ятати Путіну є ядерна зброя, він іронічно розсміявся і сказав, порахуйте свої боєголовки і наші. Ну, потужність. Ядерна парасоля Європейського Союзу – оце те місце, де Україна може вийти своїми фахівцями, технологіями, своїми носіями, які є найкращими у світі, я маю на увазі Південмашу. Бо ні США не здатні були виробити такого носія для 10 боєголовок, ні Росія. Росія пробує це робити, але в неї вибухають на старті всі ці ракети, які вони в нас змавпували. Всі креслення в них є, все інше, але немає інтелекту українського, розумієте? Нещодавно Washington Post опублікував статтю, це нібито ось така шпаргалка ФСБ, яку вони підготували для Кремля. Тобто максимальні умови торгу, на що вони можуть сподіватися, а про що, в принципі, взагалі можна забути. Вірити чи ні, чесно скажу, 50 на 50, але візьмемо для інформації. Наприклад, там вони вважають, що ось ці 100 днів Трампа для завершення війни – це взагалі якийсь нереальний сценарій, і найшвидше, коли вона може завершитися, це 26-й рік. Так само вони вважають, що немає жодного шансу, що зміниться вектор політичний України, що, наприклад, ми відмовимося від НАТО. Тому говорять про те, що потрібно повністю демонтувати українську владу. Так само вони згадують про демілітаризовані зони, хочуть, аби визнали усі території, які вони окупували. І ще цікаво, згадують про миротворців, навіть зацитую, що тут вони абсолютно не потрібні. Усе як у 1918 році. Абсолютно глухий кут. Перемовини 25-го року всі, звісно, хочуть миру, оцю солодку думку, що все це закінчиться, і поганий мир краще хорошої війни, але якщо подивитися на нашу історію, то, напевно, ця фраза не зовсім і чесна. Як ви думаєте, що буде далі? І не скажу, що можна, чи можна вірити росіянам, бо і так ясно. Що треба зробити, які поставити запобіжники, щоб, якщо нас і обманули, то це не було так боляче? Для Росії договір – це пауза. Мова, яка розуміється Росією, це мова сили. Ну, мир з ними ми не зможемо, я думаю, що нікого сказати, що це мир. Так? Це договір, в першу чергу, про припинення. Але він же теж потрібен їм дуже сильний. Просто і в них позиція, вони її виробляють сильніше. Вони її роблять відразу стелю ставлять, як і в перемовинах з Японією. Відразу стелю поставили і там поступово віддавали свої позиції. Тому для Росії це час виграний. Що б ми з вами не розуміли. Тобто почнеться навіть мирний процес, буде тривати місяці якісь. І якщо Росія собі щось зможе отримати, якесь озброєння нове чи якісь моменти, вона розірве. Ну, от така от. Держава-паразит. Який зараз вихід для нас? Тому що це якась така історична петля. Воювати – це жертви смерті. Мир – це потім обмануть жертви смерті. Що робити? Чи є якийсь вихід з цієї петлі? Є. Ну, з історичної точки зору він є. Як історик я можу, в принципі, змоделювати ситуацію, яка нам історично
потрібна для повторення стримання Росії. Цікаво. Це занурити Росію в внутрішній хаос. Тільки тоді, коли Росія в внутрішньому хаосі, чеченські війни, не розуміють, боротьба денікінців, більшовиків, це такі от моменти. Якась революція. Коли цей великий пузир, бульбашка ця, всередині наповнюється, вона пижиться, як ця жаба на світ, так? Ось з цими Лавровими, Пісковими, Путіними. Вони пижаться, вони ставлять собі межі, так? Та шкірка-то розтягується, але ця жаба всередині, якщо вона отримує цей вогник, то вони починають здуватися. І для нас з вами зараз що необхідно? Це необхідно внутрішньо розвалювати Росію. В світі все пов'язано з тяжінням. Великий об'єкт, він маленький об'єкт до себе тягне. Ну, ми не можемо бути і нормально розвиватися як незалежна, суверенна, самостійна держава, коли біля нас є монстр, який нас тягне. І якому, скажімо, витрачати там під $1 мільярд на день для війни. Ну, у нас в бюджеті було там на півсотні днів у нас бюджет сформувався з такої цифри. Тому треба просто, щоб ми почали бути гравцем. Не в обороні. Ми маємо бути в наступі гравцем. І, до речі, операція «Вхід наших військ в Курську область» – це величезна провалля. Вихід їхнього цього Пригожина в Ростов-на-Дону – це теж провал. Інша ситуація, що виходом Пригожина ми не скористалися, тому що не було папки номер 853. Якщо Пригожин повстане, так? Що робити далі? Варіант дій, там, пішов на Ростов, на Москву. Що робити далі? Тому що це теж велика робота, яку ми маємо всі розуміти прекрасно. Мирні війська тут, миротворчі місії – це все буде, непрактично. Ми маємо розвалити Росію. Розумні вчаться на чужих помилках, а ми, на жаль, не завжди вчимося і на своїх. Звісно, що зараз набагато все легше оцінювати, коли ти знаєш події і розумієш, чим усе закінчилося. Але це відео – це ще один доказ того, що єдина наша гарантія – це сильні Збройні Сили України і, дай Бог, в майбутньому сильна економіка. Обожнюю творчість Кузьми, але нарешті хочеться, аби його пісні стали просто піснями, а не пророцтвами.